7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Ворог на Донбасі знизив вогневу активність. Станом на 18 годину минулої доби зафіксовано 2 обстріли противника. Із гранатометів, кулеметів і стрілецької зброї окупанти атакували поблизу Новотроїцького та Лебединського. Жоден український військовий не постраждав. Підрозділи, що оборонялися, на всі провокації відповідали адекватно. На сході України днями загинули 2 українських захисників. Відома волонтерка Яна Червона та боєць Олександр Мілютін. Ворожий снаряд влучив у позицію військових і не залишив їм шансів на життя. Із побратимами полеглих спілкувався Ігор Глевенок. Ближайша посадка у нас уже вороги. Наше діло, щоб вони не пройшли далі, не зайняли ту висоту. Дівчатки люблять уже другі ігрушки. На цих кадрах одне з останніх інтерв'ю Яни Червоної. Лютий цього року. Кулеметниця окремого батальйону «Донбас Україна» в окопах біля своєї зброї. Яна мала принципову позицію – не служити в штабі, а битися з ворогом на передовій. З однієї сторони дочку віця, з іншої сторони тут пацанів бросять. А вдруг вони там наступлення пійдуть, а вдруг вони там сєпарів захватять, а вдруг по ним зараз стріляють. І ось з цими мислями просипаєшся, засипаєш. У лави Збройних сил харків'янка і відомий волонтер Яна Червона записалася 2016-го. Отримала звання старший солдат. Захищала Україну в найгарячіших точках. Благодаря вот этому всему ми взагалі поняли, що таке Україна. Я вивчила гімн України. У мене з'явились перші віночки, перші вишиванки. Я почала з дітьми вдома розмовляти на українській мові. Напередодні серед білого дня позицію Яни в околицях Новозванівки окупанти накрили вогнем із великокаліберної артилерії. У бліндаж, де перебувала кулеметниця, влучив потужний снаряд. Шансів вижити не було. По нашим розвідданим, 100% працювали російські спеціалісти, в кавичках. Вот. До этого там были обнаружены техника, которая может быть на вооружении только у российских войск. Разом із Яною Червоною загинув іще один боєць – водій бойової машини Олександр Мілютін за позивним «Деда». Родом із Бахмута, побратими називали його душею колективу. Це общительні, добрі, порядочні, чесні люди. Іменно настоящі патріоти України. Нещодавно Олександру Мілютіну виповнилося 50. У нього залишилася дочка. А за 2 тижні Яна Червона мала би справляти 40-річний ювілей. Без матері лишилося 2 неповнолітніх дітей. А ти скорпіч? Та хочеться тягати. З Луганщини Ігор Левинок, Андрій Ярковий, Руслан Рев'юк, телеканал «Інтер». Представники місії ОБСЄ приховали факти загибелі мирних людей на окупованих територіях. Про це йдеться в повідомленні штабу операції Об'єднаних сил. На початку березня в селі Саханка на Приазов'ї від осколкових поранень загинув чоловік. У цьому ж селі знайшли місцевого жителя з пораненнями голови. Відомо також про загиблого в окупованого Старобешенському на Луганщині. Про такі факти в ОБСЄ розповіли тільки за місяць. У штабі ООС запевняють, що армійці у цих районах не порушували перемир'я. Смерть цивільних спричинили обстріли російських бойовиків. На сході країни на мінах підірвалося 269 цивільних людей. 27 із них – діти. Таку статистику за 5 років війни оприлюднили напередодні у Міністерстві оборони. Там зазначили, майже 16 тисяч квадратних кілометрів Луганської та Донецької областей нині становлять загрозу. Через міни та вибухівку, що лежать у землі. Нагадаю, з 2016-го за участі міжнародних організацій розміновано 378 гектарів території та виявлено майже 1000 вибухонебезпечних предметів. Центральна виборча комісія України оголосила перерву в роботі та підрахунку протоколів до 10-ї години сьогоднішнього дня. Наразі вона опрацювала 99,99 електронних протоколів. Дані не передала лише одна дільниця із Київської області. Натепер на першому місці залишається шоумен Володимир Зеленський. Він отримав 30,24% голосів. Президент Петро Порошенко на другому. За нього свої голоси віддали 15,95%. На третьому лідер
лідерка партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко, у неї 13,40. За кандидата від опозиційної платформи «За життя» Юрія Бойка – 11,67% виборців. Він замикає четвірку лідерів першого туру. Другий тур виборів відбудеться 21 квітня. Живий презент. У вихованців реабілітаційного центру на Львівщині тепер є міні-ферма. Свійських тварин подарували військові зі США, які зараз тренуються на Яворівському полігоні. Армійці переконані, нові друзі допоможуть малечі з одужанням і навчать відповідальності. Перші результати бачила Христина Гашенко. Дві кози, дві качки, вівці та кури – всі у невеличкому хліві. Поруч з тваринами вихованці місцевого реабілітаційного центру. Радості малеча не приховує. Особлива увага тут до маленьких овечок та баранчика. Павло старається тваринам дати клички. Назвемо Марія, Надя, там, як хочеш, так назвемо. Як будемо називати? Баранчик Стьопа. У неї буде баранчик Стьопа. Овечка. Овечка. Таня. Таня. Друга Валя. Діти підопічних не бояться, навпаки, з неабиякою цікавістю спостерігають за ними, а дехто навіть залазить у стіло. Кози реагують дещо неспокійно. Вона боїться, бо людей багато, зато вона боїться. У Максима дома лиш кури, тож кіз, каже, доглядатиме із радістю. Їсти давати, привикати до них, і буду доглядати їх, гуляти з ними, ходити по території. І на озеро пити, на їх ходити будуть. Піклуватися про тварин малечу навчатиме фермер із центру. Будемо вольєри робити спеціально, щоб вони паслися. Розведуться більше, на другий рік вже буде їх. Будемо годувати, діти будуть допомагати, діти будуть вчитися біля них. Яка саме живність дітям до вподоби, військові розпитали у вихователів центру. Згодом тварин купили у місцевих фермерів. Коли ми приїхали вперше, то поцікавились, що треба дітям у краковецькій школі. Чи тварини, чи щось інше для терапії. Ці тварини повинні навчити дітей передусім відповідальності. Як їх годувати, як за ними доглядати. Якщо говорити про курей, то як збирати яйця, а потім як їх використовувати для себе. У Краковецькому навчально-реабілітаційному центрі виховують 50 дітей, із них 30 з фізичними вадами. Після закінчення навчання таким дітям складно буде знайти роботу, тож фермерський досвід допоможе їм у майбутньому, певна директор центру. Така контактна ферма, де дітки самі будуть доглядати тих твариночок, будуть піклуватися про них, ну, здобудуть навики догляду за тваринами, будуть знати, що це можна і реалізовувати продукт. Тобто вони зможуть собі надалі чи працевлаштуватися, тому що фермерство процвітає в Україні, це їм допоможе надзвичайно. У реабілітаційному центрі згодом планують розширити міні-ферму, утім, яких саме тварин заведуть, ще не знають. Кажуть, спершу порадяться із вихованцями. Христина Овшенко, Юрій Голубінко, новини телеканал Інтер, Львівська область. Росія – головна загроза для НАТО. Про це повідомив генсек Альянсу Єнс Столтенберг під час виступу в американському сенаті напередодні. Він засудив агресивні дії Росії, зокрема анексію Криму та її спроби дестабілізувати західний світ. Попри всі загрози, які йдуть від Москви, у НАТО сподіваються на подальші діалоги з Кремлем для покращення безпекової ситуації у світі. НАТО не має наміру розміщувати наземні ядерні ракети у Європі, однак НАТО завжди буде робити кроки, необхідні для забезпечення ефективного стримування. Я і далі закликаю Росію повернутися до виконання договору про ліквідацію ракет. Але досі Росія не зробила жодного кроку в цьому напрямку, а час спливає. Ми не хочемо нової гонки озброєнь, ми не хочемо нової холодної війни, але ми не маємо бути наївними. Трамп готовий закрити кордони з Мексикою. Про це президент США заявив під час виступу у Білому домі. За його словами, рішення залежатиме від двох факторів: серйозного ставлення Мексики до проблем нелегальних мігрантів, які прямують до штатів, та ухвалення Конгресом суворішого міграційного законодавства. Рідкісну китайську гігантську саламандру врятували на британській митниці. Унікального представника земноводних знайшли в контейнері, коли його намагалися переправити до Британії. Тепер тварина мешкає в лондонському зоопарку. За свої гігантські розміри та рідкісність китайська саламандра занесена до Червоної книги. Її вага може сягати 30 кілограмів, а величина зросту 10-річної дитини. Поки що це все. Наступний випуск новин буде о 8:00. Тоді побачимося. До зустрічі.